Лише 10% шкіл Миколаївщини на сьогодні готові забезпечити захист учнів під час воєнних загроз. Найгірша ситуація у Баштанському районі, який зазнав значних руйнувань на початку повномасштабного вторгнення. А от найбільше підготовлених об'єктів у Миколаївському районі. Правда, в самому обласному центрі заради безпеки дітей віддали перевагу дистанційці. Це додатковий запасний вихід, який передбачений для переходу в східну частину сховища, яке знаходиться. І, будь ласка, можна подивитися. Це одна з найстаріших шкіл Миколаєва. На відміну від інших, укриття тут не підвальне. Під будівлею більше 70 років тому побудували справжнє бомбосховище. Стіна товщина стіни 800 мм, тому це дуже-дуже добре. Захисні властивості приміщення відмінні, каже директор закладу. Але сховище необхідно було серйозно відновити. Ремонт, облаштування нових систем опалення та вентиляції, освітлення, встановлення санвузлів. Одночасно тут зможуть розміститися майже 220 дітей. Це приміщення для того, щоб ми дітей розмістили, ми їх заховати від тої надзвичайної ситуації, яка може статися руйнування будівлі. І тому не передбачено в сховищі. Якщо у нас нормами передбачено 0,62 квадратних метра на одну людину, то про яке навчання дітей в сховищі може бути? Ні. А це вже школа в іншому районі міста. Ремонт укриття тут тільки-но завершили. Ще 4 місяці тому тут був старий занедбаний підвал. Керівник закладу каже, ремонтники зробили неможливе. Тут все складно було. По-перше, стіни були дуже вологі, сирі. Дуже багато незрозумілих ям було в підлогах, яким будівельники вивчали, як їх зробити. Каналізація, бо ця каналізація нижче міської каналізації. В укритті зробили додатковий вхід і облаштували все для комфортного перебування майже 600 людей. Це блок управління. Блок управління укриттям, блок управління батареями акумуляторними, блок управління вентиляцією. Облаштували санітарні кімнати, пожежний куточок, медпункт та приміщення для навчання. Тут все готове для проведення уроків, зокрема і безлімітний інтернет. Для проведення уроків тут є роздатковий матеріал, тут є різні розмальовки, є підручники, є зошити, а також є діти зі своїми гаджетами, в яких є електронні підручники, і вони можуть користуватися їм під час проведення уроків. Вчителі кажуть, у воєнних умовах працювати готові. Щоправда, коли саме повернуться до офлайн-навчання, поки невідомо. Ми проходили курси спеціальні, отримали сертифікати на це. Відео нам проводили, мінну безпеку також проводили, як правильно виходити з укриття плану ЦО, цивільну оборону. Зараз укриття готові в 6 миколаївських школах. Ремонтні роботи тривають ще в 16. Проте, коли діти зможуть сісти за парти в школах, наразі невідомо. Марина Михайловська, Павло Ткаченко. Новини, телеканал Інтер. Марафон «Єдині новини».